На Черкащині поблизу села Бакаївка в купі сміття знайшли людські останки. Гори землі збитою цеглою та кістками туди кілька тижнів тому висипали будівельники, які працюють у сусідньому селі. Чи є тут кримінал, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Цей пейзаж на околиці Бакаївки, немов декорації до фільму жахів. На величезних горах будівельного сміття вздовж дороги видніються людські черепи та кістки. Мандражить, я тільки їду, в мене мандражить. Я ж їду і розказую людям на роботі, напарщицям, то кажу, мене кажу, як кістки, ви що, кажу, це ж не, Цю гору непотребу з кістками сюди скинули вантажівки із сусідньої Антипівки кілька тижнів тому. Селяни кажуть, на людські останки будівельники наразилися, риючи котлован під нову церкву. Будівельні роботи розгорнули на місці старого храму, знищеного пожежею 2014-го. Отець Анатолій запевняє, жодних історичних довідок, що під церквою було кладовище, не знайшов. Наймовірніше, це поховання взагалі кінця 17-го, початку 18-го століття. Настоятель каже, за Охоронення робітники виявили вже постфактум. Ви розумієте, що це не лопатою копалося, це ж екскаватор. Тобто ніхто не застрахований від цього, що якась частинка десь могла попасти на це. Хлопці вчасно не зреагували, скажімо так, на це все діло. Да. В районному відділі архітектури кажуть, про останки дізналися від місцевих жителів, а за законом мав сповістити підрядник і зупинити роботи. Порушили пункт 12 містобудівних умов про те, що в разі виявлення якихось археологічних об'єктів потрібно повідомити службу охорони культурної спадщини. Після розголосу місце виявлення людських останків обстежили фахівці обласного відділу охорони культурної спадщини. Виявилось, археологічної цінності вони не мають. Але підрядника та замовника будівництва чиновники зобов'язали їх перепоховати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область.